Андріан Брауер, фламандський живописець, родом із родини ремісника. Можливо, саме тому його улюблена тема в живописі це жанрові сцени, на яких він реалістично відображав життя простих селян. Утім, деякі персонажі картин Браура не викликають ані співчуття, ані поваги. Це переважно прихильники шинків, п'яниці, які марнують власне життя. Зараз на екрані картини Андріана Браура, а на них обличчя людей, психіка яких зазнала руйнівної дії алкоголю. Зображення п'яниць може слугувати своєрідною соціальною критикою або відображенням негативних аспектів суспільства. Такий підхід Адріана до творчості свідчить про зацікавленість художника не лише в естетичних деталях, а й в розкритті проблем та недоліків свого часу через образи простих людей та їхніх проблем. Чому вживання алкоголю стає причиною порушень роботи нервової системи, а також репродуктивного здоров'я? Про це та інше вже за мить ви на уроці основ здоров'я. З вами Максим Рудич. Вітаю. Психоактивні речовини, пар, будь-які хімічні сполуки або суміші природного або штучного походження, які впливають на функціонування центральної нервової системи, призводячи до змін психічного стану, змінюються мислення, сприйняття або настрій. Ці зміни можуть мати як позитивний лікувальний характер, так і негативний. як-от Деградація психіки виокремлюють чотири базові групи психоактивних речовин: депресанти, речовини, які пригнічують центральну нервову систему, стимулятори, речовини, що стимулюють нервову систему, галюциногени, речовини, здатні викликати галюцинації, психотропні засоби, препарати для лікування психіки. В організм психоактивні речовини можуть потрапляти різними шляхами. Перорально через травну систему, ін'єкційно внутрішньом'язово або внутрішньовенно, через слизові, зокрема інтроназально через носоглотку шляхом вдихання, через легені, шляхом куріння або вдихання парів. Алкоголь є одним із вживаних депресантів. Ще в давні часи він відігравав вагому роль та залишив відбиток у багатьох культурах і цивілізаціях. Включно із шумерами, єгиптянами, греками, римлянами, китайцями та сучасними європейськими народами. Алкоголь впливає на організм у різних аспектах, зокрема на функціонування центральної нервової системи, спричиняючи можливість виникнення неадекватного сприйняття дійсності та розладів у психіці. Під впливом алкоголю особа часто втрачає контроль над своїми діями. Вживання міцних напоїв призводить до певних наслідків. Погіршення координації рухів та зниження швидкості реакції, невиразного мовлення, проблеми з пам'яттю, неконтрольованого споживання, дратівливості, проблем у сім'ї та на роботі, психічної та фізичної залежності, а також перечасного старіння. Це може становити загрозу як для самої особи, так і для її оточення. Алкоголь також впливає на репродуктивну систему як чоловіків, так і жінок. Вживання великої кількості алкоголю може призвести до порушень у процесі сперматогенезу, тобто утворення сперми. Зокрема, спостерігається зниження її якісних показників, як от порушення структури сперми, ненормальна рухливість та зменшення кількості сперматозоїдів. Алкогольні напої можуть порушити менструальний цикл у жінок, а під час вагітності алкоголь може призвести до появи вроджених вад у плода, тератогенність. Тож, якщо вам запропонували алкоголь, то ваша дорослість виявиться саме у відмові, а на зрілість у згоді. Зауважу, що в Україні заборонено продаж пива, алкогольних слабоалкогольних напоїв, вин столових тощо особам, які не досягли 18-річного віку. Важко повірити, але ще донедавне, у 19 столітті та на початку 20-го вільно продавали продукти, що містять заборонені сьогодні речовини. Зокрема, кокаїн, морфін, героїн та багато інших. Усе це добро продавали у вигляді ліків від різних недуг. Навіть у всесвітньо відомому напої Кока-Кола колись містився кокаїн. Винахідник Джон Пембертон писав, що для кожного галону сиропу необхідно 5 унцій листя коки, рослини, що походить з південної Америки, та насамперед знана через сумі стимулювального наркотику кокаїну. Кока-Колу спочатку рекламували як ліка для лікування, в залежності від морфію і опію для ветеранів війни, а пізніше рекомендували від депресії, неврастинії, а також при захворюваннях шлунка, кишечника і нирок. Однак з 1904 року Кока-Кола не містить свіжого листя коки. Отже, небезпечним різновидом токсичних сполук є наркотичні речовини, які можуть бути як природного, так і штучного походження. Ці речовини можуть заміщувати сполуки, які взаємодіють у процесах обміну речовин та передавання сигналів у клітинах центральної нервової системи. Як діють на організм наркотики, детальніше переглянемо у скрайбінгу. Практично усі наркотики напряму чи побічно націлені на систему заохочення мозку. Так так, це та сама система заохочення, яку використовують для дресирування тварин, тільки у ролі циркової тваринки опиняється людина. Річ у тім, що більшість наркотиків збільшують вироблення гормонів дофаміну та серотоніну, які формують відчуття задоволення у десятки разів. Зазвичай у людини вони синтезуються завдяки позитивним емоціям від смачної їжі, приємної музики чи гарних спогадів про зустрічі з друзями, а наркотики своєю чергою просто обманюють систему заохочення, дозволяючи досягти відчуття задоволення штучним шляхом. Таке втручання змінює функціонування центру задоволення. Адже руйнує до 50% нейронів, які синтезують дофамін. І щоб отримати таку ж порцію задоволення, як раніше, мозок вимагає постійного збільшення дози наркотиків, так і виникає залежність відмовитись від наркотиків організму стає все складніше через синдром відміни він проявляється в тому, що під час зниження дози бажаної отрути чи повної відмови від неї фізичний і психічний стан людини різко погіршується. Починається ломка, під час якої людина може відчувати нестерпні болі, через них людина не може думати ні про що, окрім як про нову дозу. Чим довше людина вживає речовини, які її дурманять, тим швидше завершується дія чергової дози і одразу з'являється потреба у новій. Чим сильніший наркотик, тим швидше формується цей синдром безсоння, погіршення пам'яті, головний біль, психоз, виснаження, імпотенція, порушення роботи різних органів. Інсульт та інфаркт, і це геть не повний список проблем, якими можуть обдарувати нас наркотики, а вживання ін'єкційних наркотиків може призвести до зараження різноманітними інфекціями, у тому числі віл-інфекцією. Під впливом наркотичних речовин відбувається руйнування особистості. Людина втрачає відчуття реальності, а її поведінка стає непередбачуваною. Наркотики активно впливають і на репродуктивне здоров'я. У залежної людини спостерігається зниження рівня статевих гормонів і здатності до зачаття, а також пасивний статевий потяг. Зловживання наркотичними препаратами під час вагітності становить неабияку загрозу для здоров'я дитини. Наркотичні речовини через кров потрапляють у материнське молоко, унаслідок чого залежна від наркотиків мати не може годувати свою дитину. Діти, народжені в середовищі залежності від наркотиків, часто стикаються з уродженими вадами та аномаліями, а деякі на етапі ембріогенезу помирають. Ліл Піп, Філіп Гофман, Вітні Х'юстон, ці та деякі інші талановиті знаменитості не змогли побороти свою шкідливу наркотичну залежність. Згубні звички стали фатальними для них. На жаль, наркотики забрали їхнє життя. Люлька миру один із культурних символів американських індіанців, що став загальносвітовою метафорою. Вираз «викурити люльку миру означає укласти мирні угоди. Він походить від індіанського обряду завершення війни, коли ворожі вожді та представники племен сідали поруч і пускали на круг курильну люльку. Якщо розглядати метафору викурити люльку миру через призм куріння тютюну, то можна вбачити суперечності. З одного боку, метафора вказує на потребу в мирних угодах, а з іншого сам процес куріння може впливати на здоров'я загалом, зокрема й на репродуктивне, та викликати непорозуміння між партнерами. Наслідками тютюнопаління є рак легень та інших органів дихання. Голосові зв'язки втрачають свою еластичність, через що може змінитися голос, негативний вплив тютюнового диму на миготливий епітелій трахеї та бронхів. Через дію диму клітини епітелію втрачають здатність нормально виконувати свою роботу, виводити з дихальних шляхів разом зі слизом чужорідні частки, пил і бруд, які потрапляють до них із повітрям. Саме через це багато курців часто кашляють. Дбайте про свою дихальну систему. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я ВООЗ, чоловіки репродуктивного віку 20-39 років становлять близько 46% курців. Знову ж, за даними ВООЗ, приблизно 10-15% пар у промислово розвинених країнах страждають від безпліддя. І на частку чоловічого безпліддя припадає таких 30-35% випадків, щоб виявити зв'язок між курінням і чоловічим безпліддям. Проведено численні дослідження, а от зниження репродуктивної функції вжинок, курців пов'язують з порушенням функції яєчників. Куріння також може вплинути на цілісність ДНК статевих клітин, яйцеклітини або сперматозоїдів. Нагадаю, що в Україні від 11 липня 2023 року заборонено паління в громадських місцях, а також продаж ароматизованих електронних сигарет та рідин до них. За їх реалізацію, особам, які не досягли 18 років, встановлено штраф у розмірі 1020 гривень, а в разі повторного протягом року порушення 10 тисяч гривень. До речі, у природі також є багато отруйних рослин, які виробляють і накопичують сполуки, що можуть вплинути на здоров'я людини. Тому вміння вирізняти ці рослини є дуже важливим для збереження життя і здоров'я. Наприклад, отруйна рослина «бликота чорна. В разі вживання її в їжу може спричиняти розлад мовлення і ковтання, розширення зіниць, сухість і почервоніння шкіри, збудження, іноді марення і галюцинації, прискорене серцебиття, судоме. Отруєння блокотою може призвести навіть до смерті. Небезпечними є також дурман звичайний і баладонна звичайна. Отже, вживання психоактивних речовин, зокрема алкоголю та інших наркотиків. Може негативно позначитися на фізичному та психічному стані як чоловіків, так і жінок, впливаючи на їхню репродуктивну систему та сприяючи виникненню вад у новонароджених. Профілактика вроджених вад є важливим складником здоров'я та добробуту майбутніх поколінь. Тож до вагітності лікарі і лікарки рекомендують медичні обстеження, щоб визначити, чи готовий організм жінки до виношування дитини. Необхідно проконсультуватися в лікаря-лікарки щодо. Родоводу, хвороб у родині, ліків, які жінка приймає, зокрема трав, профілактичних щеплень, проблем зі здоров'ям, наприклад, високий артеріальний тиск, цукровий діабет тощо, гінекологічного обстеження, раціону харчування, планування вагітності, вадам розвитку легше запобігти, ніж лікувати. Загальна і індивідуальна медична консультація та спостереження є важливими для забезпечення здоров'я майбутньої матері та дитини. А от реклама шкідливих звичок атакує нас з зосібіч. Реклама пива чи горілки, навіть ручки у вигляді цигарок, шприців та інших шкідливих продуктів, може впливати на формування світогляду та рішень молодого покоління. Для ефективної протидії цьому явищу пропонують комплексні заходи, що містять законодавчі ініціативи, саморегулювання рекламних агенцій, освітні кампанії тощо. Лише в комплексі цих заходів можемо сприяти створенню здорового середовища для зростання молодого покоління, забезпечуючи надійну та якісну інформаційну безпеку. Тож збереження репродуктивного здоров'я та запобігання вродженим вадам є завданням, що вимагає комплексного підходу. Важливими є своєчасне інформування, медичний нагляд та підтримка, щоб майбутні батьки могли ухвалювати обдумані рішення та забезпечувати оптимальні умови для здоров'я своїх дітей. Тому ознайомтеся з роботою установ, які надають соціально психологічні та медичні послуги за місцем вашого проживання. Ось і все на сьогодні. Пам'ятайте, що ресурси нашого організму небезмежні. Візьміть відповідальність за своє здоров'я. Закріпіть знання, виконавши завдання, що міститься в матеріалах під цим відео, бережіть себе і Україну!